Всіх вітаю на своєму каналі і розпочинаємо нашу роботу з матеріалів. Для того, щоб зробити такий брелочок, нам потрібна ниточка. У мене це Yarn Jeans зеленого кольору, відповідно до неї гачок 2,5. Написано 4, тут просто помилка при друкі. 2,5 гачечок. І будь-який карабін чи кріплення для того, щоб його можна було прикріпити. І ще намистинки. У мене скляні намистинки, ось такі. Розпочинаємо. Для початку нам потрібно набрати ланцюжок з повітряних петель. Робимо закріплюючу першу. І набираємо 16 повітряних петель. Є. В другу від гачка ми пров'язуємо перший стовпчик без накиду. Ось перша, в другу від гачка. І до кінця ланцюжка також в'яжемо стовпчики без накиду. Дов'язуємо останній, і всього ми пров'язали 15 стовпчиків без накиду. Тепер туди, де в нас останній стовпчик, ми пров'язуємо ще 2. І переходимо на іншу сторону, продовжуємо в'язати стовпчиками без накиду по іншій стороні. І в останню пров'язуємо 2. Ось так виходить у нас. Далі з першим стовпчиком без накиду попереднього ряду ми робимо з'єднувальний стовпчик, підтягуємо все, повітряну петлю і сюди ж робимо один стовпчик без накиду. Можна його відмітити маркером. І далі в кожен стовпчик без накиду попереднього ряду ми пров'язуємо по одному без накиду. По колу, рухаємося по колу. Продовжуємо далі. По іншій стороні також в'яжемо.
Все, ми дійшли до кінця рядочку. Ось так у нас виходить. Тепер робимо з'єднувальний стовпчик з першим. Це у нас з'єднувальний, повітряна петля, і ось сюди, в перший стовпчик без накиду попереднього ряду, ми знову робимо з'єднувальний стовпчик, затягуємо гарненько, повітряну петлю і сюди ж стовпчик без накиду. Далі проходимо по колу знову до кінця рядочку. В'яжемо самостійно, зустрічаємося в кінці рядочку. Ось такий у нас виходить вже горошок. І закінчуємо ми тут так само, як в попередньому рядочку, з'єднувальним стовпчиком. Стовпчиком без накида попереднього ряду. Гарненько затягуємо. Робимо повітряну петлю. І зробимо невеличкий хвостик. Додаємо ще 4. В другу від гачка робимо стовпчик без накида. Другий стовпчик без накида, далі продовжуємо. Третій. І четвертий. Потім з'єднуємо з полотном основним між рядочків, захвачуємо ниточку, витягуємо її і виходить ось такий хвостик. Тепер ми наберемо іще повітряні петлі для того, щоб зробити характерний для горошка ось цю спіральку. Набирайте щільно. Я набрала 28 повітряних петель. Мені цього достатньо. Тут ми ниточку можемо обрізати. І тепер для того, щоб вона отримала характерну спіральку, ми заматуємо наш гачечок і трішки потримаємо. Так потрібно буде зробити декілька разів і маємо ось таку спіральку. Тепер нам потрібно взяти намистинки, дивлячись, якого у вас розміру, і приміряти скільки їх поміститься. У мене поміщається 6, можна і 7. Можна вмістити і 7. Ну, побачимо. 6 у мене поміщається вільно. Наші намистинки можна приклеїти термоклеєм, суперклеєм чи текстильним клеєм, а можна почергово їх пришити за допомогою голки і нитки. Можна використати такого самого кольору або іншого зеленого і пришити, щоб вони трималися. Тож, вирішуйте або приклеїти, або пришити. Я буду пришивати за допомогою голки і нитки.
В мене помістився і 7, тож я і 7. 7 намистинку туди прикріпила. Вивела ниточку ось сюди. І тепер ми можемо обрати будь-який карабін. І за допомогою голки і нитки пришити. Наприклад, ми можемо взяти ось цей і за допомогою голки і нитки пришити ось сюди. Краще взяти в тон кольору, буде не так помітно. Пришиваємо самостійно. І все. Наш брелочок готовий. Ось наш брелочок з карабінчиком у вигляді горошка готовий. Він зручно його використовувати як антистрес, тому що після того, як пришиваєш кульки, їх можна рухати на мистинки, ось ці скляні. І вони, відповідно, в мене двокольорові і змінюють колір. Всім дякую за перегляд і підписуйтесь і ставте лайки.